В цьому завданні нам необхідно визначити, скільки розв'язків має дане рівняння. 4х плюс 0 помножити на y дорівнює мінус 2. Для початку виконаємо дію множення в лівій частині. Маємо 4х додати 0 помножити на y, це у нас 0, дорівнює числу мінус 2. Виражаємо змінно х. Х дорівнює, ділимо ліву і праву частину на число 4. В правій частині у нас мінус 2 четвертих, тобто мінус 1 друга. І х у нас дорівнює мінус 1 друга. Таким чином, ми отримали, що в розв'язках даного рівняння змінне х завжди набуває значення мінус 1 друга. Оскільки в нас змінне y множиться на число 0, то змінне y може набувати будь-якого значення. І це означає, що в розв'язках змінне x завжди набуває значення мінус 1 друга, а змінне y може бути будь-яким числом. І оскільки змінне y може набувати будь-якого значення, то це означає, що розв'язків в нас безліч. Завдання вирішено.